Він працює в стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту. Надає допомогу цивільним та військовим з різними травмами. Ігор Бєлкін – цивільний хірург з Оріхова. До початку повномасштабної війни працював в місцевій багатопрофільній лікарні. Коли почалися ще бої, там уже поруч там з Оріховом, це було там 5-7 кілометрів. Тобто, коли там прильоти по місту, там уже домінанта була, виживати. Ми там на перший поверх змістили операційну, там з мішками там закривали вікна, коли були там привозять поранених, ми оперуємо, а все приміщення так двигтить, там світло пропало, генератор включилися. І тоді якось там продумати щось, що незвичне, тоді там, в принципі, скажімо так, включався холодний розсудок. Ігор Бєлкін каже, декілька місяців разом з колективом чергували в посиленому режимі. Згодом цивільних лікарів евакуювали, а він вирішив залишитися. Приєднався до військових хірургів у стабілізаційному пункті поблизу лінії фронту. Комусь це потрібно робити. Да? Працював з 2010 року, тобто багато чого знає. По-друге, якісь комунікаційні питання між місцевою адміністрацією, військовими. Да? Тобто я тут за цей весь час багатьох знаю, багатьох лікував, тобто комунікував. Зрозуміло, що бойової травми в нас не було, але побутово, тобто, скажімо так, аграрний сільськогосподарський регіон, до нас надходили там травми там, внаслідок там, дії там, сільськогосподарських машин, яких сівало, когось поранило, десь якісь ДТП були, тобто, там, дорожньо-транспортні пригоди з траси привозили. Тому, в принципі, з травмами були знайомі. Хірург показує своє місце роботи. Його називає домом, оскільки в стабілізаційному пункті знаходиться цілодобово. Каже, тут є все необхідне. Тут у нас знаходиться протишокова кімната, палата, де ми при надходженні пацієнта, якщо ми відсортували, що він потребує надання допомоги, і потім він переміщається в операційну, якщо потребує операції. В цій операційній у нас, скажімо так, два операційні столи, два робочі місця анестезіологи. Тут у нас там електрокоагулятори, обладнання, яке там виконує обігрів пацієнта, тому що один з протишокових таких заходів, яких при там масивній кровотраті це потрібно зігріти пацієнта. Да? Для цього у нас тут є електроковдри, які підігрівають операційний стіл. Для цього є спеціальний прилад, який подає потік теплого повітря. За словами медика, робота з травмованими зараз і до великої війни особливо не змінилася. Так само рятує життя. Втім, відтепер в коридорах медзакладу відчувається запах війни, каже Ігор. Це коли суміш запаху крові, запаху паливно-мастильних матеріалів, запаху пилюки, да, і це от такий характерний запах, який всі відмічали. І, якось було, ми дали йому спільний таку назву «Запах війни». За свою роботу торік, 17 червня, Ігор Бєлкін отримав нагрудний знак «Захисник України». Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.